Вересень. Хтось іде до школи, а хтось збирається на вибори. А особливо креативні, як от народний депутат Богдан Дубневич, поєднують два в одному. Обурені батьки виставили до соцмереж світлини, де голова Муровинської об'єднаної громади дає першачкам агітки. Це, кажуть, не що інше, як політична агітація. Що робить політична агітація на парті в мого сина у День знань? Хто-небудь ще має таку красу? Чи це тільки 82-га школа так відмітилась? Ніхто агітки Богдановича не давав. Роздавали альбом Богдановича. Кожен рік Богдановича дає першокласникам альбом, де в тому альбомі діти виклеюють ці фотографії, які вони йдуть в перший клас. А на мою думку, це є моє привітання першокласників з 1 березня. Але там агітки, там що було написано? Голосуй за мене чи я?